Залишки ворожих снарядів, рештки заборонених мін, гільзи – це лише частина меморіальної експозиції. Та ці предмети – яскраве свідчення того, що на Сході йде справжня війна, кажуть волонтери. Виставку, яку відкрили в Тячівській галереї, присвятили Дню захисника. Організатори кажуть, кожен українець повинен знати про те, що відбувається на Сході, а головне – пам'ятати імена героїв, які поклали свої життя, захищаючи батьківщину. Роман Кузичко, Олександр Шимон, Павло Доруда, Віталій Бертолоне і останній один ж Володимир Цірік, ОСА. Оці саме задумав, щоб в кожній школі знали імена, знали фамілії цих справжніх героїв і двох живих, які зараз наразі захищають наш мир і спокій на Донбасі. Це Олег Куцин і Йосип Пономаренко. На стендах світлини із зони бойових дій та біографії учасників АТО. Також відвідувачі виставки могли порівняти військову форму 2014 року та новий камуфляж 2016-го. Форма 2016 року – це дійсно українська розробка, одна з кращих камуфляжних систем «Варан», яка була розроблена безкоштовно волонтерами міста Києва і Дніпропетровська і передана безкоштовно. Волонтери переконані, значення таких меморіальних акцій важко переоцінити, особливо у вихованні підростаючого покоління. До 6 грудня – Дня Збройних сил України – виставку будуть доповнювати, а за кілька тижнів її покажуть і у найбільших школах району.